Привіт, друзі! Сьогодні неділя і сьогодні багато цікавої і важливої інформації. Тому раджу і рекомендую всім додивитися це відео до кінця. Якщо ви досі не підписані на цей YouTube канал, підпишіться і вимкніть дзвіночок, і поставте лайк цьому відео для того, щоб більше людей про це дізналося. За мною Польща припинила виплату допомоги українським біженцям. З 1 липня уряд Польщі більше не буде платити 40 злотих близько 276 гривень на день на харчування і проживання біженців з України. Про це заявив заступник голови МВС Польщі та уповноважений уряду у справах біженців Павел Шефернакер. Ну, це пояснюється тим, що Польща надала певний термін, тобто 3-4 місяці, для того, щоб люди адаптувалися в Польщі, і на цей момент вони. Виплачували допомогу українцям. Зараз вже ви мали люди знайти роботу, щоб себе самостійно забезпечувати а багато з них вже і виїхало з Польщі, тому ця допомога зменшується або скасовується. Нещодавно президент Польщі Анджей Дуда підписав закон, який вносить зміни про допомогу громадянам України від військової агресії Росії. Зміни передбачаються. В кількох напрямках нові положення щодо реєстру Песель Укр я нагадаю, що песель це ніби наш індифікаційний код. Якщо цей статус автоматично буде втрачено після виїзду тимчасово перемічної особи з території Республіки Польщі довше ніж на 30 днів, але в межах шенгенської зони його можна буде відновити. Це суттєва і хороша зміна. Статус Укер також може бути відновлений. Якщо людина повернеться до Польщі після виїзду в Україну довше ніж на 30 днів, причина повернення має бути обґрунтована. Це активні бойові дії за місцем проживання. Зміни також запроваджують низку комплексних рішень, які мають за мету створення більш гнучких умов на ринку праці для українців, збільшення можливостей для їх запису на курси польської мови, а також створення нових дитячих центрів для дітей з України та додаткових місць в дитячих садочках. Ну і низка інших поправок, які ви зможете знайти в описі під відео. Посилання на цей закон я залишу з липня місяця. Українці зможуть оформити закордонний паспорт у Вроцлаві. Наразі ця процедура доступна тільки дітям до 12 років, але в генконсульстві обіцяють, як тільки з'явиться можливість іншим категоріям українців зробити собі закордонний паспорт, вони про це обов'язково повідомлять. Тому час від часу навідуйтесь в генконсульство на їхній офіційний сайт, і там за цим спостерігайте. Можливо, ви вже чули про представництво документ у Варшаві. Тут громадяни України зможуть оформити id картку і паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а також нова послуга, де ви зможете і оформити id картку і паспорт громадянина України одночасно. Переходимо до менш приємних новин з 1 липня для громадян України, які зараз в Польщі, залізнична компанія ПКП Інтерсіті скасовує всі пільгові. Проїзди, тобто всі безкоштовні проїзди на їхньому транспорті по всіх напрямках. Також з 1 липня біженці з України більше не матимуть права безкоштовного проїзду в громадському транспорті в містах: Люблінь, Врослав, Остров, Великопольський, Кензежин, Козле, Каліш, Ельблонг. Келіц а познані та Торуні безкоштовний скасований для більшості біженців з України. Деякі категорії все ж зможуть користуватися такою пільгою, але за певних умов. Компанія ПКП Інтерсіті скасувала безкоштовний проїзд для біженців з України, але з іншої сторони ввела певну таку невеличку акцію знижку для поїздки невеликими групами. Акція має назву з близькими дешевше. Якщо подорожуєте не самі, то можна розраховувати на знижку в 30 На сайті перевізника зазначено, що акція ПКП стартувала 1 липня з близькими дешевше. Окупиться при плануванні поїздки групою від 2 до 6 осіб. В цьому випадку всі учасники подорожі отримують знижку 30% від базових цін на квитки. Ось так тут безкоштовний забрали, але зробили таку акцію. Та не безкоштовно, але хоча б щось. Можливо, комусь це й буде корисно і скористається, і дешевше заплатить. І на закінчення маю новину, яка не стосується польсько-українського кордону, а польсько-білоруського кордону. Польща відгородилася від Білорусі 5-метровим парканом. Для будівництва того паркану використали 45 тисяч тонн сталі. І на самій стіні встановлено більше як 2,5 тисячі камер спостереження. Так, щоб Польща могла контролювати ту сторону. Друзі, от такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, що вам було корисно і цікаво слухати. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. З За вами завжди Саша Матвєєв. Слава Україні! Україна 100% переможе!